кусткова колекція «Соколи» та «Бавовна» вже розлетілася світом. І наразі вже поспіває нова під назвою «Херсонські кавуни». І, звичайно, ми сьогодні познайомимо вас з авторкою цієї колекції. Це Ната Чарівна, художниця. І ми знаємо, що ви можете створювати не лише на папері, не лише на тих матеріалах, які для художників, для полотнах, а ви ще вмієте створювати колекції з хусток. Раді вас бачити, Наталочка. Доброго дня. І знаємо, що ви сьогодні нас будете дивувати. Так, я теж дуже рада, що ви мене запросили. Так, я перенесла з полотен, які я пишу олії, на шовк. І створила колекцію, яку мені саме життя підказує, який буде сюжет. Перша колекція – це «Дівчина та соняшники», друга – це «Соколи та бавовна», і ось буде Херсон. І ми можемо це побачити, так? Це хустки, гляньте, як вони запаковані, як вони виглядають. Це ж просто неймовірна колекція. Наталка, скажіть, що ось це на... Так, хотіла спитати, це ж ваша. Так, ось вона. Це моя. Угу. Ось «Соколи та бавовна». «Соколи та бавовна». Ну, все тут як видно. Тільки гарно. Так. Бавовна є, а соколи? А ось. Ось і сокіл. О, як гарно. Як, щоб бачили. Як, яка гама кольорова чудова. Так. Який матеріал. Дякую. І фіолетовий, і зелений. І так все це яскраво. І є ще невеличкі хустинки. Це можна і на сумочку. І на чудова руку. Колекція, просто неймовірна. А скажіть, будь ласка, тут є, я дивлюся, що є візерунки, вони пов'язані якимось чином з такими геометричними орнаментами. І що то за основа була? Я дякую вам, що ви це побачили. Зараз я вам розкажу. Це не тільки тут квітковий орнамент, а ще й геометричні форми. І мені здається, що так вони пов'язані, і ну, це дуже гарно, як на мій погляд. Це дуже гарно, це безперечно. Бачите, я до вас приходила колекція, з картиною «Дівчина і соняшники». І ось тепер це... вже колекція хусткова. Соняшники, так. Вони просто засяяли, ожили. Я вам так скажу, що на картинах це справді теж закінчені були роботи, чудові, так. Гарні. Але коли вони з'явилися ось в такому живому вигляді, коли все це можна побачити, як розлітається, коли воно в таких яскравих кольорах, то це зовсім інше сприйняття. І ми вже бачимо, що такі чудові роботи художників можуть Дякую. Бути на хустках. Так. Класна хустка ідея. Хустка – це наше українське, це дуже проукраїнське. І зараз це новий сенс, і модно. І красиво, і сучасно. Дуже тому... гарно. Я зараз покажу ближче ось ті хусточки, які у нас є у великих розмірах. Ось дивіться, ось ця велика хустка. Ось така. Вона з портретом. Це ж може бути будь-який портрет. Це ж уявляєте, скільки тут роботи було. А давайте ми отак розтягнемо на одну. Ми побачимо, що є у маленькому вигляді, у меншому. Так. І є у великому. І я вам скажу, вони на дотик, настільки приємні ці хустки на дотик. Ну, просто неймовірно це бачити. І, ну, і гарно, і справді якість самої ткани, самого шовку висока. І тут ми можемо сказати, що наші вже українські роботи це щось. Це вже щось. Це дуже класно. Це бренд. Бренд. І це соняшники, просто окремо соняшники наші українські. Так. Виглядають така в такій яскравій гамі. Подивіться, синє з жовтим. І багато фіолетового, є червоне. Ще не навіть так, ось така це, колекція. Це був букет, Ой, і я його перенесла на полотно, і з полотна вже на шовк.
теж дуже гарно. Це чорнобривці. Так, видно, що це чорнобривці. Бачимо посередині букет з чорнобривців. Ну і там ще, мабуть, якісь інші квіточки, так? Чи так, хризантеми так, так, так. Були такі, ще. Бусини, які бувають. А тут ми бачимо, настільки гарно ви зробили оздоблення цієї хустки. Дякую. Тобто тут з краєчку, щоб виділявся центральний орнамент, ви зробили ще і такі бокові вклади. І ми бачимо, як це засяяло просто, як це гарно виглядає. Все ж повернемось до того орнаменту візерунку, про який ми почали вже говорити. Так. Це геометрична форма. От я так хотіла запитати вас. Буде Херсон. Дуже це буде Херсон. Геометричне, дуже буде геометричне. І ми всі, ну, мені здається, що очікування буде одне, а як результат буде зовсім інший. Бо ми собі уявляємо кавуни, що вони... Я так і думала, що будуть кавуни яскраві. Ну, кавуни там будуть, але не, така, такі. Не такі, як уявляють більшість людей. Справді, хустки, я теж, коли ви казали, що там соняхи будуть і щось інше, я теж собі трохи інакше виглядала, уявляла, що це може бути. Але той варіант, який ви показали, він настільки делікатний, він настільки тонко зроблений з таких візерунків, і видно, що пропрацьована кожна деталь. Тобто так, це хустка, яку можна розглядати. Так, яку можна так. Ми ще пропонуємо хустки, їх можна і в паспорту, і в раму оформляти. І це буде така і картина. Так, і ще й так можна зробити. Так, це взагалі новий вид мистецтва. Я думаю, так, що так. Ната Чарівна покажете нам, як це буде виглядати, як можна це оформити в раму. Бо я собі поки що не дуже уявляю, може натягнути, чи якось іще інакше, не знаю. Але я думаю, що ваш варіант – це зовсім не той, який я собі уявляю, чи хтось інший. Це якраз буде те, що ми можемо показати. Геометрію побачили яскравість кольорів. І я ще теж переживала, боялася, коли ви приносили роботи, що трошки будуть не такими яскравими, а тут вийшли вони такими. Ну, так. З ким ви працювали? Скажіть, будь ласка, чи були з вами однодумці? Київ, так, ми друкуємось у Києві, і зараз наші люди – це щось особливе. Бо ті люди, які нам друкують хустки, вони між відключенням світла, і ми працюємо. І навіть був такий випадок, коли я заказ по телефону, і це вже було 12 година ночі, і ми сидимо в коридорі, і лунають і вибухи навіть, а праця є праця. А ви робота далі працюєте? Є робота. Ну так, а як так, можна так, українців так перемогти? Скажіть, будь ласка. Ну, так, ніяк, це ж ніяк, ніяк звичайно. Ніяк. Ми можемо працювати коли тільки завгодно, незважаючи ні на що, робити все, що нам потрібно, бо це треба. Або зараз, або ніколи. І зараз, до речі, мабуть, майже в кожного українця саме такий шлях. Або зараз, або ніколи. І те, що ми колись відкладали, там, може, завтра, післязавтра, через місяць, ні, зараз ми робимо все і одразу. І ми працюємо заради перемоги. І іншого нема шляху, тільки так. Так, шляху нема. Наталочко, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. Я ще, знаєте, хотіла відкрити оту іншу червоненьку таку скриньку, коробочку. Що там? Які там є роботи? Ну, там теж ось такі маленькі. Так? Можна побачити? Я можу так показати. А, ось воно що. Так, так. Добре, давайте подивимось. Маленькі. Це такі зменшені варіанти. Це ж так, зменшена. І ось такі є ще. Ось, покажіть оце, будь ласка. Зараз. Така хустка. Ось вона має стільки усього, і тут, щоб її роздивитися, це треба довго намагатися це робити, тому що тут бачимо і геометричний орнамент, ну, чимось він пов'язаний з, ну, це така, бачите, яка робота, щось схоже, можливо, трошки на пектораль, але мені так, ну, може, з того часу ще щось, так? Ось, і може, схоже на хвостик, птахи, а може, щось іще. Тобто, кожен, мабуть, побачить щось своє. Так, я думаю, так, кожен... в тому мистецтві повинно бути так.
так? Так. Дуже гарно спрацювали командою, тому що та ваша ідея втілилася так чудово у цей настрій. І вони легкі, вони вільні, вони якраз можуть не просто прикрасити, а вони саме дають те оздоблення, яке підходить українкам. Але не лише. Тому що ваші хустки розлетілися по світу. Я хотіла запитати, в які країни поїхали, чому саме хустки люди обирають і що для них важливо побачити на хустині? Географія туди, куди розлетілися наші хустки, вона на весь світ. Це і Сінгапур навіть, і у Францію полетіли, і Ізраїль, і в Італію плануємо, ну і в Україні прийдуть. Будуть наші... вони в Україні, так, звичайно. Так. Чому саме зараз попитом користуються? Тому що дуже багато наших україночок знаходяться за кордоном. І це як такий привіт з батьківщини. З батьківщини, з рідної землі. Ми дуже раді, що ми щось можемо туди передати, а вони радіють, що можуть відчути частиночку України, мабуть. Так. А пані Наталя, ви також дуже ошатно носите цю хустину. Вам подобається, видно, що вона вам личить, і тут можна різні кольори придумати, чимось змішати, можливо, можна до чогось приєднати. Хустинка можна така. І носити, і на волосся одягати, і на шию, і на це може бути прикрасою на одяг і на руку, і на сумочку, і навіть на ніжку деякі одягають, пов'язують, тому це майже універсальний. Оце такий аксесуар, але він якийсь час забувається, потім знову з'являється десь. І ми скільки вже пам'ятали, що наші україночки час від часу таки носять хустинки, але це не так популярно і не так постійно, як це робили наші бабусі чи прабабусі. У них хустина – це був обов'язковий елемент одягу, і наші бабусі таки знали в тому хист, вони розумілися на хустках, вони знали, яку теплішу можна вдягнути, в яку пору року, де може бути хусточка під низ. Статус хусткою виділявся, підкреслювався. Тобто, якщо жіночка більше заміжня, то вона заможня, то вона носила більш дорогу хустку. І звичайно, це було пов'язано, якщо це дівчина, це одна хустина і пов'язує вона. Якщо вона виходила заміж, з цим було пов'язане навіть обрядові такі всі речі. Так, це обов'язковий був. Це не тільки аксесуар, а був одяг обов'язковий. Пані Наталія, ми знаємо, що наші дівчата створюють також образи, наші дівчата-дизайнери, які працюють над створенням верхнього одягу, вони також підлаштовували хустки під створення своїх образів. Отже, хустини і деякий час зовсім недавно були в тренді, ми всі бачили, як можна їх носити, наскільки це вигідно підкреслює вашу вроду, наскільки це добре пояснює нашим жінкам, що не треба нічого ховати, що хустка може лежати на вашій голівці дуже ошатно. І ви можете носити її, і можете привертати увагу. Так. І справді хустка має таке особливе значення. Кажуть, не всім підходить. На ваш погляд, просто не вміють носити? Мені здається, що можна підібрати під себе хустину. Вона може бути і в різній кольоровій гамі. І це просто не... Це дійсно треба попробувати.
Це... хустку треба спробувати в різних моментах носити, адже зараз у нас таке життя, коли ми поспішаємо, справді поспішаємо, коли ми дуже багато хвилюємось, нервуємось, але ми намагаємося бути сильними, і ми багато чого хочемо встигнути. І зробити таку неосяжну річ, як і бути на роботі, і вдома, і допомагати, і все робити одразу, то тут якраз хустка нам теж може в цьому допомогти, адже ми будемо пам'ятати, що ми українки, дівчата, що ми можемо її причепити так, щоб це було гарно, щоб вишукано, вишукано і привернути до себе увагу, і щоб показати, що такі наші візерунки українські, вони можуть бути найкращими насправді. Просто треба подивитися уважніше і для себе обрати саме той варіант, який вам підходить. І тоді, справді, ви зрозумієте, що ви можете бути особливими. Так, і я ще вважаю, що є такі речі, які у жіночки лежать, і не обов'язково їх носити кожного дня. Але вона знає, що ця річ у неї є, і вона гріє. І це якось придає жіночності, так? Що не обов'язково кожного дня. Є такі особливі моменти, коли хочеться одягнутися, прикрасити себе і вийти в світ, ось так, і всіх радувати. Так, так треба і зробити, тому що зараз все одно такі дні, коли ми маємо вдома ялинку, так, коли ми може в когось є, в когось немає, але ми все одно намагаємося хоча б трошки додати отого зимового настрою собі. І зробити ось таку річ для себе трошки, хоча б на хвилинку, але подбати про те, щоб зробити настрій і собі, і оточуючим, і це потрібно. Потрібно обов'язково робити. Наталочка, хустини плануємо ще, хустини ми плануємо ще теплі, ну, але це буде наступної зими. Ну, ми все зробимо. Не сумніваюся. Ми тільки починаємо, початку свого шляху. Побачити ваші хустини, обов'язково приносьте. І такий витвір мистецтва треба бачити. І сподіваємося, що він також буде таким яскравим і таким гарним, як цей. Можливо, ще краще буде іншим. І буде набувати великої популярності. Наталя Чарівна сьогодні була в нашій студії. Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Тож дуже раді, що ви до нас приєднуєтесь. Дивіться на нас і ще у Ютубі, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Нам завжди цікаво, що ви думаєте. До побачення.